Тисячі дітей з вадами серця народжуються в Україні щороку. Це означає, що серед тисячі немовлят таку патологію мають 8 малюків. Та це не вирок, запевняють медики. Своєчасна діагностика і правильне лікування дають усі шанси на одужання та повноцінне життя. Часто здоров'я дітей залежить від вартісних імплантів, грошей, на які батьки не мають. Де шукають допомогу? Дивіться далі. Головний біль, стрімке набирання ваги, високий тиск і навіть кровотеча з носа. Такі симптоми виникли у 12-річного Павла рік тому. Проблеми зі здоров'ям стали громом серед ясного неба, пригадує мати хлопця. Состояние здоровья у нас было всегда нормально. У нас ни операции не было, ни давления. Все у нас было хорошо. Он был рос активным, нормальным парнем. За останній рік у кабінетах лікарів хлопчик був частіше, ніж за шкільною партою. Причиною погіршення стану здоров'я виявилася вада серця. Виправити її здатен лише дороговартісний імплант. Це страшне чувство. Я не їла, не спала. Це вообще тяжело. Переживала дуже сильно. Нам озвучили суму від 2000 євро. Таких грошей у жінки немає. Тетяна – переселенка з Ясинуватої, ще на Донеччині. Із двома дітьми жінка тікала від обстрілів та оселилася в орендованій квартирі в Селидовому. З такої суми я б її не нашкрібла би, якщо чесно. Тетяна звернулася по допомогу до фонду Ріната Ахметова. Уже невдовзі мати із сином приїхали до Києва. Павлу встановили спеціальну спіраль. Уже наступного дня після операції хлопець зміг залишити лікарню. Спасибо фонду Ріната Ахметова. Ми сьогодні вибаємося і все добре. У нашого пацієнта Павла був баталовпроток. Ми закрили його спіраллю великого розміру і таким образом ізолювали велике і мале кровообращення. Тобто зараз кров у Павла тече абсолютно правильно. Проєкт фонду Ріната Ахметова «Здорове серце» стартував у лютому 17-го. Його учасникам встановлюють серцеві імпланти – оклюдери. Головна перевага – виправити ваду можна без серйозного хірургічного втручання. Фонд сотрудничает с ведущими медицинскими институтами страны. При этом сами врачи получают новый опыт и возможность работы с передовыми медицинскими технологиями. Согласно социологическим исследованиям, сегодня каждый третий житель Украины считает фонд Рината Ахметова лидером украинской благотворительности в борьбе с заболеваниями сердца у детей. Загалом у межах програми фонду допомогу отримали понад 120 дітей із вадою серця. Фонд Рината Ахметова – один із наших старих друзей, которые я Мы уже много-много лет сотрудничаем. Все, кто обратился, все получили нужный имплант. Невдовзі Павло повернеться до школи та нарешті розпочне навчальний рік. Чувствую себя уже нормально. Наталя Луба, Ольга Коваленко, Євген Якунін. Деталі.